Слава Богу, брати і сестри. Як і всякий раз, коли буваю в Хеметі, радію можливості бути в вашій церкві. Правда, вас сьогодні щось трошки менше, як обично буває. Але з милості Божої сталося, брати і сестри, так, що ми дожили до сьогоднішнього дня. Так співпало якось, що останнім часом, ну я взагалі-то по натурі такий, що я люблю їздити. Я люблю десь їхати. І часом, коли з дружиною виїдемо на фривей, переїхати з місця на місце, там в себе в Сакраменто, я кажу, так би, здається, їхав по 80-ки туди, аж до там того берега. Ну, але, знаєте, що я зрозумів, в п'ятницю ми їхали сюди до вас, і я їхав після того, як я відробив зміну. Правда, на цей раз зміна була, моя була не 12 годин, як обично я працюю, з 6 ранку до 6 вечора, але нас відпустили раніше, нас відпустили в 4:30. І ще після того треба було 8 годин їхати за рулем. Я оказався як шофер для Миколи Михайловича цей раз. От, і ну так... Як вже потрохи старієш, то відчуваєш, що ну, то дає себе знати. Але ну, я з вами. І коли ми вчора спілкувалися, то приємно навіть так, що підходять брати і сестри вже так, як до свого, і ми можемо спілкуватися. Через півтора неділі переді мною ще одна поїздка. Ну, така трошки довша. 4 травня я вилітаю з моїм братом і з племінником в Україну. Я розумію, що та поїздка забере більше часу, більше сили фізичної, більше средств матеріальних, більше всього. Але, ну, після 9 років я хотів би побути і там. Так що, якщо згадає хто-небудь про мене в той період, про нас, то помоліться. Сьогодні, брати і сестри, коли ми в зібранні, я думаю, ми прийшли, як і кожний раз, коли ми приходимо в Дім Божий, з надією на те, що я щось звідси понесу. Я піду в те життя, яке буде продовжуватись стільки, скільки я не знаю скільки, але стільки, скільки визначив для мене Господь. Брати і сестри, що нас зустріне завтра? Якщо взагалі зустріне завтрашній день нас, а ми зустрінемо його. Хто з нас може з певністю сказати, що я в самому ділі зроблю те чи інше? Пам'ятаєте, навіть Слово Боже учить і каже, в таких випадках звертайтесь до Господа, надійтесь на милість Його, і замість того, щоб сказати, що підемо, поїдемо, придбаємо щось, получиться в нас, скажіть краще, що як будемо живі і здорові, якщо Господь нас благословить, то зробимо те чи інше. Для цього, брати і сестри, треба, щоб була дана нам, християнам, які все життя, довше чи коротше, учимося від Господа, щоб була в нашому житті дана перевага Господу. Щоб ми перед ним смирилися, зрозумівши, хто ми є в самому ділі перед ним. Я думаю, ви заглядаєте на YouTube, де виставляється і ваша церковна сторінка. Хтось шукає там різних відео, різного всього, але виставлено багато різних проповідей, багато різних тем. І дуже популярна останнім часом, ну, я маю на увазі не останній місяць чи півроку, а взагалі останнім часом популярна тема того, що ми – діти Божі. І я розумію, що всі ми готові сказати амінь і слава Господу за це. Але продовжується ця думка і висказується, Бог нас повинен
благословляти нам, як дітям Божим, належить і гроші, і багатство, і достаток, і благополуччя, як вдома, так в хаті, так на роботі, і ще десь, і ще десь, і ще десь належить. Я думаю, що я і в вас це казав, я не раз люблю повторяти. Нічого він мені не винен, мій Бог. А за життя, яке він мені дав, і за пізнання істини в моєму житті, яке він мені відкрив, я йому винен все. Поможи мені тільки, Господи, розуміти це, бачити те і таким бути. Я сьогодні, брати і сестри, хотів би звернутися до вас словом. Слова Божого. Мені трудно, наприклад, зорієнтуватися, чи, можливо, я щось подібне навіть у вас колись і говорив. Я взагалі не сторонник того, щоб повторяти свої проповіді раз за разом. Хоча в мене десь там не в цій сумці, в другій сумці є блокнот, і я така книжечка записна. І я там написав на першій сторінці мої проповіді. І так теми мої, там деякі записані, але більше з них лежить, теж в другій Біблії лежать отут. Конспекти мої, які отак я стихійно якось пишу, так якось дається мені, і не встигаю переписувати в той свій блокнот. То якщо я щось подібне говорив, ви почуєте, що вже одного разу брат Коля говорив це, то не подумайте, що я просто говорю як заучену проповідь. Але я за собою так бачу. Я бачу за моїми братами, служителями і проповідниками, що десь свідомо для нас ми відчуваємо це на якомусь особливому духовному рівні, але є поручення до деяких служителів сказати певне слово, і, можливо, навіть в різних місцях. Якось воно так по-особливому, Бог знає як, але воно відкривається для нас, і ти знаєш, що ти повинен цей меседж, як ми кажемо англійську мову використовуючи, передати. Бо це потрібно. І вчорашня тема, хто був на семінарі, це була тема такого, а що ж нам чекати у той час, який ми живемо? Останній час, ми кажемо. Я собі так прикинув, не тут, знову ж таки, в мене, в другій Біблії, в мене є цілий список. Я відповідаю за графік проповідників нашої церкві. І в мене є цілий список, мені здається, починаючи з 2006 року. Всіх тем, які були запропоновані в нашій церкві. І одного разу була тема така, час, в який ми живемо. І хотілося, щоб наші брати-проповідники, я вірю, так вони старались від себе, і Бог їх благословляв на те, щоб народові Божому передати. Згідно Слова Божого, в самому ділі те, що Бог хоче, щоб ми зрозуміли відносно часу, в який ми живемо. Чи він останній, чи не останній, чи ще далеко, як колись муж Божий казав перед Господом, що ж дати мені ще, Господи? На що надіятись? Але, якщо ви згадаєте, брати і сестри, ми не перші, хто ставить перед Богом це питання. Прийшли учні Христові 2000 років назад перед Нього і кажуть, вчителю, ти так учиш? Скажи нам, коли це буде? І які ознаки твого приходу? І різні місця, трошки по-різному відкривають, що Христос сказав. Одне, що Він сказав конкретно, то не ваше діло. Знати час або срок. І я продовжую так ніби своїми словами. Робіть те, що ви повинні робити. Як мої послідовники, як мої діти. Але
не скрив Христос ні від своїх учнів, ні від нас через них не скрив, як має бути. І сказав, вчора було багато про це прочитано. Я читаю з другого післання Тимофію. Початок третьої глави. Друге Тимофію 3:1 і нижче. Знай же, що в останні дні наступлять времена тяжкі, ібо люди будуть самолюбиві, сребролюбиві, горді, надмінні, злорічиві, родителям непокорні, неблагодарні, нечестиві, недружелюбні, непримирительні, клеветники, невоздержані, жестокі, нелюбящі добра, предателі, нагли, напищені, більше сластолюбиві, ніж боголюбиві, імеючи від благочестія, благочестія сили живого, то є сили благочестія, отрекшися такових, удаляйся. Співали брати і сестри перед нами. Когда я вижу лик Христа смиренный, кто в мире этом был рабом? А потом другий куплет починався, когда меня Господь сам призывает и светит свет сияния Его, тогда мой дух в смирении смолкает, признав величие Бога своего. Тогда поет мой дух, Господь, к тебе, как ты велик! Как ты велик! Ну то в тому случаю, брати і сестри, якщо в самому ділі я бачу лик Христа смиренний, а якщо не бачу? Коли я чую голос Його призива, і воно доходить туди, де він через всяке Слово Боже, де розділяються состави і мозги, душа і дух, туди, де нічого проникнути не може, но туди проникає Слово Боже. І от коли я чую призив Його, так автор той, певне, зрозумів по собі. Так, мабуть, Духом Святим було комусь заложено в серце передати. І він сказав, що тоді після того мій дух в смиренні смолкає. Довший чи коротший час ми, брати і сестри, живемо в Сполучених Штатах Америки. Нація, яка говорить про себе, багатонаціональна нація, правда? Бо багато з нас можемо достати з кишені паспорт і сказати: «Look at here, I'm a citizen of the United States». Да, ми можемо сказати, ми громадяни цієї країни, але я думаю, що ми побачили те, що не було властиво нам з колишнього часу, як ці люди гордяться білоголовим орлем, як вони годяться зірками на прапорі їхньому червоними і білими полосами, як вони гордяться «I'm proud to be American». І ми розуміємо, що це результат якогось часу розвитку, то результат якихось досягнень, яка ця країна досягнула, і як ми тепер шкодуємо після 10, 15, 20, 25 років проживання в цій країні, що the United States of America are not the same anymore. Розумієте, хто англійську трохи
я вибачаюсь, знає, про що я говорю. Якщо згадати 1994 рік, коли ми з сім'єю приїхали сюди, з того часу пройшло майже 22 роки, і я згадую, не така була Америка. І не через те, що околиці Сакраменто стали забудованими значно більше, ніж вони були в той час, але через підхід навіть самих людей до Бога і до служіння Йому. Але вони продовжують казати, я горжусь тим, що я американець. Брати і сестри, ознакою останнього часу апостол Павло написав, будуть різні ознаки. І я думаю, що якби так от взялись ваші брати-проповідники і стали за кожне оце слово викладувати тему зібрання за зібранням, і ви почули б, наскільки це на основі слова Господнього опасно бути таким, за яких апостол Павло каже, що такими люди останнього часу будуть. Подумайте, самолюбиві, сребролюбиві, мають від благочестія, сили Господньої не мають. І так далі, і так далі. Скільки я їх перечитаю, ви вже, можливо, коли я перечитував, подумали, брат Микола, ми вже стільки разів це чули. Що ти хочеш сказати? Це не я хочу сказати, брати і сестри. Це говорить Господь попередження до нас, що якщо ти кругом себе побачиш, що так буде, знай, що то вже близько. Але якщо ти побачиш, що ти такий зробився, а що тоді? І я продовжую цю думку і думаю, брати і сестри, в самому ділі так думаю, що якщо я побачу, що я такий зробився, то я повинен впасти на коліна і сказати, Господи, дякую Тобі, що Ти дав мені це відкриття самого себе побачити. Що не тільки люди кругом мене такими поробилися, а я поробився, зробився такий. Значить, в самому ділі живу в останній час. І я не буду довго дуже затримуватись на одному слові, яке я хотів би виділити сьогодні, де апостол Павло каже, знай же, що в останній час люди будуть горді. Це те, що я трошки нагадав. I'm proud to be American. Я гордий, що я американець. Я гордий, що я бізнесмен. Я гордий, що моє прізвище Чілей. Або як там ваше? Я гордий ще чим-небудь, що я українець, що я американець, що я єврей, що я ще хто-небудь. Я гордий тим. Я гордий, що в мене, і можна називати багато чого. Пам'ятаєте, колись в школі ми вчились, діти стоять і розказують, а хтось на вірші поклав, а у нас в квартирі газ. А у нас водопровод, от. І так, ну так це діти. Брати і сестри, я не хочу вас розвеселити просто. Але я хотів би, щоб так збоку дивлячись на себе, ми зрозуміли. А ми такими, як діти, не буваємо? Ті діти, які хваляться, ну здається таким, ну нема чим. І якщо подумати, то все, що ми не маємо через те, що ми так вміли і так знали. Що ми такі смикалисті, що ми такі проворні, що ми такі везучі, що ми такі ще які, і через те в нас є. Господи, Ти дав. І вся слава належить Тобі. Але це ми можемо сказати тільки тоді, коли я бачу лік Христа смиренний. І коли я бачу благодать, якою я спасенний
через Ісуса Христа. Тогда мой дух в смирении смолкает, признав величие Бога своего. І ще перед нашою молитвою я розумію, що моя перша проповідь, вона не повинна бути довгою. Два місця Слова Божого. Післання Якова, 4 розділ, 4 вірш. Прелюбодії і прелюбодійці. Не знаєте ли, що дружба з миром є вражда проти Бога? І так, хто хоче бути другом миру, тот становиться врагом Богу. Или ви думаєте, що напрасно говорить Писання, до ревності любить дух, живущий в вас, но тем большую дает благодать, посему и сказано, Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. И в першому писанні Петра, в 5 розділі, коли апостол Петро говорить про те, як треба один до одного відноситися в церкві Божій, він говорить, починаючи з 5 вірша, так же і младші є. Повинуйтесь пастирям, все же подчиняясь друг другу, облікітесь смиренномудрієм, потому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І давайте вже за одним я прочитаю ще один вірш. 18-й вірш в 16-й главі книги «Притч». Притчі 16:18. Погибелі предшествует гордость, а падению – надменность. А тепер трошки так по-життєвому, перед тим, як ми помолимося за себе і ще за когось, кого ми бачили гордим, давайте ми трошки пороздумуємо. По-людськи просто. Нам, людям, нам приємно мати якесь общення з чоловіком гордим. Я вибачаюсь, я достану свій селфон. Я приготовив це, щоб воно мені зразу висвітлилось. І, значить, в Вікіпедії написано таке визначення гордості. В словарі Ожогова даються определення, як чувство удовлетворення, високомір'я. В изданні 2009 года первым определением стоит чувство собственного достоинства, самоуважения. И дальше продолжу. Существует несколько близких понятий гордость терминов. Например, честь, тщеславие, гордыня. А далее пише так. Согласно Библии, гордость или гордыня – это завышенное мнение о себе, побуждающее смотреть на окружающих, как на низших. То так люди дослідили и так в интернете написали. Согласно Библии, не согласно Ожогову, чи ще якомусь чоловікові, який словники писав і думав, що б то могло по тих словах, які зустрічаються поміж людьми, означати те чи інше слово. Но, согласно Біблії, гордость или гординя – это завишеное мнение о себе. Тобто, я себе бачу не так, як є на самому ділі, але завишеное мнение о себе. Побуждающее, это я завышенное мнение о себе, побуждающее смотреть на окружающих, как на низших. Тобі хіба зі мною рівнятися? И так далее. В чому б то не було?
Это неугодная Богу черта характера, противоположная смирении. Библия называет гордость грехом. Гордость не от Бога, и Господь ненавидит ее. Це те, що люди дослідили, написали. Але ми з вами читали і Петра, і Якова. Старається через них Дух Святий упорядкувати все в сім'ї, в церкві, в суспільстві. І каже, ну не тільки ж ви дивитеся над цим, що ви бачите, але Бог над цим дивиться. І є речі приємні або неприємні йому. І от я задаю питання вам, задаю питання собі. Нам приємно спілкуватися з чоловіком, який в самому ділі є гордий. Ну, або нам здається, що він є гордий. І я думаю, що і вам так само, як і мені, кажуть, а до нього не підійдеш, не під'їдеш. А він вже носа задер так, він, певний, не знає, де він вже є. З ним не можна спілкуватися, з ним не можна говорити. Він себе не бачить. Причина яка? Чоловік гордий. Нам здається, що він гордий, або він на самому ділі гордий. І нам не подобається. І на те ми маємо свою об'єктивну, людську причину, чому нам не подобаються такі люди. Але, брати і сестри, не саме страшне, що мені хтось не подобається, або я, як гордий чоловік, комусь не подобаюся. Між іншим, люди навіть хваляться тим, що вони горді. А мені що, бути у всіх під ногами? Щоб в мене ноги витирали? Я знаю собі ціну. Я горжусь тим, ким я є. Або чим я є. Але Біблія говорить, повторює, увіщеває. Не брат Льоня Абрамович. Не брат Микола Чилей тільки. Але Бог гордих не любить. І не тільки не любить, він противиться їм. Він дає благодать смиренним, і, брати і сестри, я не раз чую, думаю, ви те чуєте не раз, та й самі, мабуть, не раз те так кажете. От колись ми, що прожили 50, 40, 60, скільки років хто прожив, кажемо, ото колись було, ми переживали благодать. Тепер так нема. Я думаю, брати і сестри, основна причина, ми розуміємо, не в тому, щоб ми задали це питання комусь, навіть стоячи за кафедрою, як проповідники або як служителі, спитали, ну ніби звинувативши зал в тому, церкву в тому звинувативши. Брати і сестри, ну подумайте, чому сьогодні нема такого вияву благодаті, як було колись? Ну, подумайте. Ну, але що? Мені треба спочатку подумати. Мені говорять, чому спочатку піду подумати. Господи, а чому ти не зливаєш благодать? Я думаю, Бог по-своєму бачить світ, Бог по-своєму бачить нас. Не так, як ми хочемо себе бачити, і через те так бачимо часом самими себе, бо нам так хочеться себе бачити, але Він бачить нас в самому ділі, яким ми є. І згідно Біблії, згідно оцих прочитаних місць Писання, Бог через те не дає благодать, що ми зробилися гордими. А ми зробилися гордими, брати і сестри, через те, що час останній. І ми через те остаємося гордими, що ми, знаючи, що це неправильно, не хочемо поміняти своє відношення до цього негативної риси нашого характеру, гріховної риси нашого характеру. Це завишеное мнение о себе, заставляющее смотреть на других, как на низших.
І вже як далі говорити про це, то Біблія учить, а ви ж дивіться, християни, учні Христові, послідовники Христові, спасенні благодаттю Божою, не своїми заслугами, але смиренням Ісуса Христа. Ну дивіться, ну почитайте других вищих за себе. Ну тут вже зовсім не так, як в 21 столітті, але і в 21 столітті, і в Сполучених Штатах Америки, брати і сестри, ознакою останнього часу буде гордость. Як поступить Бог з гордими? Я прочитав оприділення чоловіка, який отримав мудрість від Господа. І каже, гордость предшествує падінню. Куди ж я впаду, як гордий чоловік? Якщо тільки буду гордитись так, що не буду рахувати за потрібне дивитися під ноги, то колись хтось десь спеціально щось мені під ноги положить, або случайно щось там окажеться, і я, ну так, фізично впаду. Але хіба ті, що падають, не встають? Ну, часом з переломами, ну, часом з сотрясінням мозга, але в основному встають. Буває, що не встають, але в основному встають. Але куди впаде чоловік, який має гордость і її не оставляє? Гордость предшествує падінню. Низько він впаде. Я не думаю, що гордих Бог забере з собою в своє царство. Когда я вижу лик Христа смиренный, кто людям в этом мире был рабом, тогда поет мой дух Господь к тебе, как же ж ты велик. И він, будучи образом Божиим, не почитал хищением быть равным Богу, но смирил себя. Другі пояснення слова «гордость» там же ж в Вікіпедії кажуть, це противоположность смиренню, а він смирив себе, став послушним до смерті і смерті хресної, і зробився для всіх, він зробився послушним, а тепер він зробився для всіх послушних йому. Українська Біблія каже, винуватцем спасіння вічного. Але ж як він поступить з несмиренними, з гордими? Подумаймо про це, брати і сестри. Я хотів би заострити ще перед тим, як ми станемо на коліна сьогодні, увагу нашу на тому, що дуже важливо побачити самому, що я справді став гордим. Якщо сам себе не побачив, ну то прислухатись до того, що хтось зробив зауваження. Жінка зараз же скаже, ти ж про це проповідував, а з тобою поговорити не можна. Або ще хтось скаже щось подібне, правда? Ну тоді вже давайте прислухаємося і подумаємо, а може ми справді стали гордими. І саме основне, я вірю, що Бог нас любить. І якщо ми станемо на ту опасну ступеньку, Він пішле нам відкриття Святого Духа, який скаже нам, Микола, гордость – негативна ознака останнього часу. Будь уважний. Be careful. Важливо погодитися з тим. Важливо прийняти це. Необхідно поміняти це. І нехай Господнє ім'я прославиться. Брати і сестри, я не хотів зачепити ваше честолюбіє. Але я хотів би тим самим принизити вашу гордость аж до смирення.
не від себе особисто, але якби це слово ви прийняли не як моє слово, але як слово від Господа, бо я звідти читав і над тим роздумую, і хай би допоміг нам Господь в цьому світі, аж до приходу того, хто смиренним став, а тепер сидить праворуч Отця Свого, а тепер умолив Отця і пішла в Духа Утішителя для нас, щоб ми смирилися перед Ним аж до того часу, коли ми будемо разом з Ним. А там гордості вже не буде. Схиляємося на коліна, дякуємо Богу і молимось.